Вижити, щоб перемогти. Саме це є завданням тактичної медицини. Фахівці стверджують, що перші хвилини та навіть секунди після поранення є вирішальними. Чи залишиться боєць живим, чи не отримає інвалідність, чи зможе повернутися у стрій, а після перемоги залишитись повноцінним членом суспільства. Усе це вирішує тактична медицина, що покликана не тільки врятувати життя після поранення, а й зберегти здоров'я та усі життєві функції воїна. Вчитель християнської етики нашого ліцею Андрій Юрченко нещодавно повернувся з передової, де він виконував обов'язки військового медика. До речі, Андрій Миколайович поїхав на передову не з пустими руками. Перед цим в нашому ліцеї відбулася акція з підтримки Збройних сил України, під час якої кадети і панянки збирали усе, що може стати солдатам у пригоді – батарейки, ліхтарі, павербанки, інструмент. Усе це було урочисто передано представникам підрозділу, з яким наш вчитель поїхав на фронт. Також відбулась бесіда воїнів з учнями ліцею, під час якої старшокласники дізналися багато інформації про війну, як то кажуть, з перших вуст. Багато чого довелося побачити нашому вчителю Андрію Миколайовичу Юрченко на фронті. Але головний сенс цього досвіду полягає в тому, що за життя варто боротися самому воїну, його командирам, його побратимам. Тільки тоді буде перемога, коли ми усвідомимо вартість життя кожного бійця та будемо боротися за нього, як за найвищу цінність. Андрій Миколайович показав учням 11 класу основні способи транспортування поранених на полі бою, зупинення кровотечі, надання першої допомоги під час різних уражень. А потім кадети і шляхетні панянки старанно відпрацювали усе на практиці. Навички, що отримали старшокласники, розширили їхній світогляд, комплексне розуміння, від чого залежить успіх у бою. Дай Боже, щоб ці вміння їм ніколи не стали у пригоді. Але, як то кажуть, обізнаний означає озброєний. Важливо вчити дітей не тільки християнської моралі, а тому, що найцінніший Божий дар – це життя і здоров'я. І треба мати велику мужність і стійкість, щоб залишатися на полі бою живим.